Школярі печуть пиріжки для поранених військових. Учні 11-ї школи власноруч створили кілька кілограмів випічки для солдатів, що знаходяться в 6-й міській лікарні. Коли діти дізналися, що їхні вчителі збираються вести солдатам теплий одяг, запропонували приготувати гостинець. На додачу створили малюнки та цілий ящик мотанок. Тісто, яблуко, абрикосове повидло. Ліпити пиріжки дуже просто та весело, кажуть діти. Для них це і благодійна справа, і спілкування, і навіть мистецтво. Мені подобається сам процес робити. Це як те ж саме творчество. Ліпити щось, робити якісь красиві гребешочки, як ми зробили на пиріжках. Це теж є в своєму виді мистецтва. Найприємніше в цьому те, що ти думаєш, що эти пирожки пойдут бойцам, которые защищают тебя. Мы работали все сложно в команде, и мне это понравилось. Командна робота і півсотні пиріжків готові. Тепер можна відвозити військовим. Разом з гостинцем школярі передають власні малюнки та мотанки. Педагоги запевняють, діти інколи більше за дорослих відчувають занепокоєність через ситуацію в Україні. Тому, аби зняти хвилювання, треба давати їм можливість діяти в межах власного досвіду. Сьогодні дорослий світ живе з осознанням того, що все, що відбувається в нашій країні, дітей не касается. Были бы обуты, одеты, накормлены и все. На самом деле, еще во время Первой мировой войны врач, педагог, гуманист Януш Корчик сказал, детей нет, есть люди. Ми повинні розуміти, що дитина не готується до взрослої життя, він вже живе. Військові не змогли стримати емоцій. Кажуть, для них ці подарунки надважливі. Малюнки розвісять на стіні біля ліжка, а коли прийде час повертатись до частин, заберуть із собою. Мотанки ж вони взагалі вважають особистими оберегами і зберігають біля серця. Впечатлення дуже положительні, так як дети, это в любое, что они делают, они влаживают свою частичку. Тот же самый мотанки, те же самые рисунки, те же самые письма на фронт. Это то, что нас на фронте очень делает нам сильным. Мы понимаем, что не зря мы это делаем. Мы делаем для защищая народ, защищая, пытаемся сделать так, чтобы их мирное небо было нашей. В Украине было все хорошо. Когда к раненым приходят ребята, школьники, они приносят не только тепло Днепропетровской земли, они передают вместе со своими рисунками, вместе с письмами тепло своей души. В результате море вражень отримали как школярі, так и військові. Прощаючись, діти пообіцяли не раз приїжджати с подарунками. Артем Куля, Антон Вогош, новини 11 каналу.